Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська та речник Одеської ОВА Сергій Брачук обговорили, якого озброєння не вистачає захисникам Одещини. Щодо озброєння, коли ми говоримо про ППО, то нам на сьогодні вкрай необхідні системи саме протиракетної оборони. Це те, чого не вистачає. Коли наші пілоти на своїх літаках перемудряються, саме примудряються збивати ракети. Кажуть військові, що це унікальне явище, що з літака збити таку швидкісну ракету. От калібр понад 10 разів змінює свій шлях, поки летить до цілі. Вона крутиться наліво, направо, вниз, вгору. Ну це неможливо. Але, наприклад, на комп'ютері просто програв гру, а тут життя людей, говорить Брачук. Чому росіяни зараз економлять калібри? Тому що цієї зброї зараз набагато менше, ніж тих самих Х-59 чи Х-22, якими влучали по Кременчугу, по Сергіївці, де багато було загиблих. Це радянська зброя, важка зброя. Бойова частина Х-22 – 960 кілограмів. Це ракета у довжину 12 метрів. Це фактично літак. Ракета, яка має нести, зокрема, і тактичну ядерну зброю. Вона для цього створювалася – для знищення власних громадян та громадян інших країн. Ця ракета мала знищувати авіаносці. Сьогодні вона влучає у житлові будинки і бази відпочинку. У цих радянських ракет Х-22 я знайшов інформацію, експерти говорять, що їх понад 10 тисяч. Це просто жах. Це можна намагатися знищити всю Україну, випалити, говорить речник Одеської ОВА. Водночас Брачук говорить, що навіть із такою кількістю ворожих ракет можна боротися. І з цим треба боротися, тому дуже просимо наших союзників про протиракетну оборону. Я про ізраїльський купол нині говорити не буду. Це система, яка не з'явиться просто так. Вона не зовсім коректна для наших видів озброєнь, а от якби нам дали протиракетні системи Patriot, нам би стало і легше. І було б менше загиблих, і швидше прийде та перемога, про яку і ми з вами, зокрема, мріємо, каже Брачук. Він також сказав, чим, на його думку, закінчиться війна. Щодо прогнозів, коли війна закінчиться, перемога буде за нами, буде через день, місяць, два місяці, до кінця року. Я особисто цього ніколи не скажу, знаю, що шлях дуже важкий, втрат дуже багато, на жаль. І з цим треба не просто змиритися, це треба сприймати, в цих реаліях жити і щоб потім, коли прийде час, і поплакати, каже речник Одеської ОВА. В свою чергу аналітик Defense Express Сергій Згурець вважає, що з урахуванням недосконалої точності ракет Х-22 та Т, що вони не піддаються засобам радіоелектронної боротьби, нам потрібно шукати варіанти, які можуть або засліпити ракети Х-22, або ми вдамося до стратегії знищення носіїв цих ракет. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Сергій Згурець зазначив, що запаси ракет Х-22 у ворога є значними, і порахувати складно, тому що виготовлення таких ракет було ще у Радянському Союзі, відповідно противник має у наявності певну кількість Х-22 в арсеналі. Декілька днів тому була інформація, що росіяни підтягнули близько 60 ракет Х-22 і перебазували до Білорусі. Щодо використання таких ракет з російських аеродромів, то подібна тактика і далі буде продовжуватися. Дальність дії ракет Х-22 десь до 500 кілометрів, що ставить питання пошуку варіантів захиститися від них. І я думаю, що такі варіанти можуть бути знайдені. Зокрема, треба подумати про поновлення ракетно-зенітних комплексів ЗРК С-200, які ми зняли з озброєння у 2014 році. Ці ЗРК мають дальність дії 240 кілометрів, зауважив військовий експерт. Аналітик пояснив, що треба перестати цілити у стріли, вже потрібно збивати лучників, тобто самі бомбардувальники. Ту-22М3, і це більш раціональний підхід для убезпечення наших територій. Радіолокаційна система головки самонаведення Х-22, що наводиться або на мости, або на скупчення великих об'єктів, є достатньо недосконалою точності і так само не піддається засобам радіоелектронної боротьби. Це означає, що нам потрібно шукати варіанти, які можуть або засліпити ракети Х-22, або повернутися до стратегії знищення носіїв цих ракет, підкреслив Згурець. Військовий експерт додав, що подібні варіанти у нас розроблялися і треба до цих моментів повернутися більш активно з розумінням того, що результат повинен бути найближчим часом. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!